За традицією, у 8:45 військовий оркестр відіграв кілька композицій в обласному яхт-клубі. Програма скорочена, музиканти в парадному однострої з нагородами та орденами. Не так, як завжди, в Миколаєві відзначили 30-ту річницю Дня військово-морських сил України. Роздуваються. На педалборді гітариста вже все налаштовано. О 9:00 загальнонаціональна хвилина мовчання, потім гімн. Військові музиканти, а це і струнники, і духовики, чекають помаху диригента. Старт. Зіграли «Шану», також ми зіграли «Марш ВМС», який є гімном Військово-морських сил Збройних сил України. Також ми зіграли пісню «Вірую», де ми віримо в майбутнє, для того, щоб наша Україна завжди була незалежна, і вона є незалежна, щоб нами завжди майорів над нашими містами прапор український та прапор Військово-морських сил. Ну і за нами перемога. Слава Україні! Капелан однієї з бригад Південного гарнізону Геннадій говорить, що від війни також треба відволікатися. Вони дарують завжди такий ковток радості всім навколишнім. А слово Боже говорить, що в радості сила твоя. Люблю їх і благословляю їх. І радію, що наші артилеристи, вони вміють не тільки воювати, а й дарувати радість, музику. Олександр Гордієнко, Марія Савицька. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.